Фантастичне майбутнє у Дніпропетровську. 29 березня в місті відбувся перший фестиваль робототехніки. Кожен бажаючий міг представити свого робота чи поспостерігати за інженерними вигадками учасників. Перенеслися в атмосферу наукової фантастики і наші журналісти. Презентація діючих роботів, лего-перегони та робо-сумо. Цей фестиваль ніби зійшов зі сторінок науково-фантастичної літератури. Звичайно, штучного інтелекту тут не було, але всі представлені роботи виглядали вражаюче. Ніяк не можна було сказати, що їх збирали у школі на перервах між уроками інформатики учні 9 класів. Ми представляємо такого робота, він для сумо. От тут є такі спеціальні крилі, вони виталкивають противників. Да, тут они глаза, ищут противника. Да, они ищут их. Если он теряет противника, он начинает крутиться, чтобы найти. Мы сами его собирали, нам немного помог наш учитель. Фестиваль такого формату – перший у Дніпропетровську. Вікові категорії учасників були дуже різними – від трирічних дошкільнят до повнолітніх студентів. Маленькі дітки презентували головоломки. Загалом під дахом Національного центру аерокосмічної освіти молоді зібралось близько 100 учасників. Приїхали криворожані, Дніпропетровську, в основному є представники Нікополя, Марганса, але вони не участвують в соревнованнях, а просто в основному Дніпропетровську. До 100 чоловік. Малышей где-то 30 чоловік. Вони у нас на першому этаже. Дуже цікаві кубики, рубики представлені цією організацією. А тут більш старша група. За словами організаторів, кожен учасник фестивалю буде нагороджений. Проте як саме – не кажуть. Тримають інтригу. Головна умова для перемоги того чи іншого робота – відповідність всім критеріям. Судді кажуть, що обмеження невеликі і місце для винахідливості учасників все ж є. Аліна Цибульник, Сергій Толкач, новини 9 каналу.